сьогоднішній день це нереально великі кошти, якщо перевести долари в гривні, а там ще в євро, то просто я не своїми силами, якби я був мільйонером, я би допоміг цій людині. Ну так як я все, що я можу зробити, це організувати для нього таку подію, як сьогодні. Організатор концерту Іван Величко, колега та товариш Миколи Дякона. Вони обоє поєднали життя з танцями. Іван каже, його друг добра та привітна людина, і йому шкода, що для хворого Миколи важко знайти гроші на лікування. На час в дорослій людині зібрати такі великі кошти дуже важко. Дитині не завжди вдається зібрати. Тут така досить доросла людина. У благодійному концерті взяли участь 17 колективів. Вони лише за 6 днів підготували свої найкращі номери. Глядачів вразити вдалося. У залі Чернівецького Муздрамтеатру «Аншлаг» люди прийшли підтримати Миколу Дякона. Всі за нього хвилюються і сподіваються, що він скоро одужає. Колечко, ми тебе дуже любимо, переживаємо за тебе і виздоровлюй побыстрі. До концерту долучився й суперфіналіст шоу «Голос діти» Михайло Цар. Він не вперше бере участь у благодійних заходах і в такій ситуації не міг залишитись осторонь. Михайло заспівав пісню «Весна» в знак того, що цієї пори року Микола одужає. Вхід на концерт був платний – 30 гривень, але люди платили набагато більше. За ці гроші глядачам роздали номерки, за якими згодом розіграли подарунки від різних закладів чернівців. Люди взагалі не шкодують кошти, адже вони хочуть допомогти людині, тому що вони знають, що це біда, а реагують нормально, гроші дають, все чудово. Концерт тривав 2 години, на ньому зібрали 17 205 гривень. За словами організаторів, цього дуже мало. Цих грошей не вистачить навіть на медикаменти, тому вони закликають усіх охочих перерахувати кошти на банківський рахунок. Юрій Гомонович, Марина Чорней, Максим Димко, Чернівецький промінь.